Трицай Данило, номер перший, Грибеневич Назар, 39-й. Бендриковський Микита, 2-й. Бабійчук Ярослав, 14-й. Жикулін Станіслав, 97-й. Демчук Владислав, 7-й. Іщенко Антон, 19-й, Малигон Євген, 32-й, Мартиненко Артем, 52-й, там забігання правофангом, і купець на майданчику зміни, моменти, 1-0, стає рахунок, Рецай Данило, номер перший, Грибеневич Назар, 39-й, Бендриковський Микита, 2-й, Бабійчук Ярослав, 14-й, Жикулін Станіслав, 97-й, Демчук Владислав, 7-й, Іщенко Антон, 19-й, Малигон Євген, 32-й, Мартиненко Артем, 52-й. Там за... Граціл Бойса, відповідь зміни, ліворуч, підключена та лімончика, Ілія лівим флангом атакує, простріл. Тренко вибиває і туди далеко вперед. І 1-1 стає рахунок. Зміна зрівнює. Забиває зараз команда Вільгера Цілбойса. Відповідь зміни. Ліворуч. Підключена та лімочка. Ілія лівим фаном атакує. Простріл. Тренко вибиває і туди далеко вперед. Передачу вперед. Навіс. Окіпер Албойса на виході. Свір сама підійшов. Був вперед. Грибеневич Милешко вирізає на Дмитрука. Віталій входить. Пішло в карний майданчик. Момент. Не забиває Албойс. Удача. Милешко на партнера. Удар. Вбиває Грицай. Ну зараз Олбойс забиває неймовірний гол. Лавриш 2-1. Олбойс знову попереду. Виходить зміна в атаку. Хдача вперед, момент, забиває зміна. Але в офсайді. Хдача. Удари і свірка забирають. Тепер на Тарнавську приходиться передача. Карного майданчику Тарнавську, Мартиненко, момент, Дмитрук. Як же зараз Грицай рятує. Ну і захищалася Кузьміна, момент був не... Момент Албойса, удар. І повторота. Подача. Момент, карного майданчику, удар, і Свірца витягує з-під поперечки цей м'яч. Ну зараз. Ну і знову голкіпер зміни з м'ячем. Проведення ліворуч, та лімончик. Простріл. Карного майданчику. Нападник зміни, навіс. Свірца з-під поперечки витягує на кут. Арбаневич на віскальний майданчик, навіть пробиває Свірца, переводить не на кутове, а поки що просто парирує, підбирання за зміну. Зараз штрафний Малешко. Не забуває, дуже близько було. Кутовий. Удар.
На місці голкіпер, але не вдало грає. Ляшов пробиває на добуванні. Готовий. Матинко навішує, Свірса забирає в руки. Що другий тайм почав. Бабюк на Вавриша, Вавриш. Момент. Забирає голкіпера. Грицай на місці. Та вже зміни та Лімончик. Старшенко. Вислав вперед. Немає положення поза грою, можна забивати. 2-2. 2-2, зміна забиває. Грання партнера, та Лімончик навіс, можна замикати, Ярич на партнера, і це Яценко. Дострілів, Вавриш, дотик, ой, який богол зараз міг залетіти. Бар, вищовий. Бабюк, Ярич проти нього, ой, і це штрафний удар. Ну, зараз на куту вкарано майданчика. Топний. Малесько до м'яча. Удар! Вище воріт. Робача порвата у бось. Атаці Бабюк. І Грица рятує. Зміну. Бачок поряд, Дмитрик намагався на Тарнаску, ой, той забиває, ну що там робить зараз голкіпер зміни. Просто фактично залишає м'яч. Бачок поряд, Дмитрик намагався. Та пробиває і не забуває. Не забуває Сташенко, хоча удар хороший. Бабюк вкарнув майданчику. Удар. Не захищається, тільки зміна в цьому епізоді. Заробляє Бабюк. Прокидає іконом та подуже Куліна. Простріл. Грицай. Бабюк. Ніхто не замикає. Томак, Дмитрика на майданчику, прострікнув, як Тарнавський не забуває. Навіс, Тарнавський, Грицай на місці. Грицай на тіло туди. Головою, Малешко. Два гравці проти нього, Малешко вперед, Дмитрик, ліворуч Бабюк. Лівим флангом атакує Олдбойс, карного майданчику вже Бабюк прострілює, м'яч сіці, Юрій Тарнавський, 4-1. 4-1 Олдбойс збільшує перевагу. Головою Малешко. Два гравці проти нього. Малешко вперед. Дмитрик, ліворуч Бабюк. Лівим флангом. Ну все, матч завершено, 4-1 Олдбойс здобуває перемогу.